Окрім Ковішилду, в Україні вже зареєстрували вакцину від Pfizer, а от коли поставлять цю сироватку, поки невідомо. І нагадаю, ми маємо безкоштовно отримати 170 тисяч доз американського препарату за програмою Covax. І тепер до того, на якому епідеміологічному тлі відбувається ця епопея з вакцинацією в Україні. За останню добу кількість інфікованих ковідом майже зрівнялася із кількістю тих, хто одужав. В обох групах понад 4 тисячі. Що ж до розподілу по регіонах, то Більше випадків зафіксували на Прикарпатті, Буковині, у Києві, Вінницькій та Закарпатській областях. І Буковина, і Прикарпаття у червоному ковідному списку. Уряд сьогодні оновив зонування по областях. Помаранчевих регіонів 7. Це, зокрема, Житомирщина, Закарпаття та Запоріжжя, решта жовті. А от що відбувається в області, де ситуація найскладніша, у Чернівецькій, розповість наш кореспондент на місці Іван Сирецький. Чернівецька область знову серед лідерів за кількістю нових випадків коронавірусної інфекції. За останню добу ковід підтвердили у майже 500 буковинців. Кількість дітей, хворих на коронавірус, за останні 2 тижні збільшилась у 5 разів. Епідеміологи, коли вони встановлюють джерело зараження, інфікування, виходять у більшості випадків, що це пов'язано із школами та садочками. Саме тому ми повинні зупинити і розірвати цей ланцюг інфікування. Школи – ідеальне середовище для розповсюдження вірусів, зокрема і COVID-19, кажуть експерти. Тож від сьогодні усі навчальні заклади на 2 тижні перейшли на дистанційку. Не працюватимуть і позашкільні гуртки, спортивні та мистецькі школи, ігрові зони в торговельних центрах. Діти знаходяться в приміщеннях, де погана вентиляція, діти знаходяться в місцях, де відбувається скупчення, і тому вони швидко поширюють інфекцію між собою і надалі вже поширюють інфекцію серед населення. В обласній дитячій лікарні напередодні зафіксували невтішний рекорд. У медзакладі 500 маленьких пацієнтів. 46, ну вчора було 49 дітей. Це найбільша кількість дітей від початку епідемії. Декілька дітей в реанімації, а також на кисневій підтримці. Хоча загалом малеча швидше переборює недугу, кажуть медики. Вони не так часто потребують інтенсивної терапії, тривалої інтенсивної терапії чи штучної вентиляції легенів. Вони набагато швидше відновлюються, стан їх покращується, і здебільшого це діти, які поступають до нас, це середньоважкий перебіг. У Чернівецькій області також обмежили роботу ресторанів і кафе. Вони можуть працювати лише до 20-ї години. Епідеміологи впевнені, такі заходи є вкрай необхідними. Вільних ліжок у лікарнях меншає, а серед усіх тестів, які роблять на Буковині, 60% позитивні. Ті показники госпіталізації і тестування у нас в області на сьогоднішній день відповідають червоній зоні. Якщо така ситуація протримається упродовж наступних кількох днів, то в Чернівецькій області запровадять червону зону карантину вже з 1 березня. Тоді заборонять роботу закладів харчування, спортзалів, непродовольчих ринків та масові скупчення людей. Рішення ухвалюватимуть 27 лютого. Іван Сирецький, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», Чернівці.